дізнатися тебе всього. Цілком, відразу. А у молекул є пам'ять? Хоч якась. На малій сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького «Він і вона». За сюжетом вони можуть зустрітися тільки у вісні, розповідає режисер-постановник Дмитро Об'єдніков. У реальному житті вони не можуть зустрітися, вони відчайдушно намагаються якісь один одному маячки передати, якісь ключові фрази. Одна з таких фраз, головна, це «Очі блакитного собаки». Це такий своєрідний пароль, завдяки якому вони можуть знайти один одного у реальному житті. Але це, на жаль, їм не вдається, і вони так і залишаються жити оцим таким уявним світом сну. Очі блакитного собаки! Олександр Віт, виконавець головної ролі, каже, робота у постановці полягає в дослідженні кохання. Питання, яке от я би поставив цією роботою для себе, що, а чи насправді ми вміємо любити? Кохати, а чи насправді та ціна, яку ми часом платимо, є адекватною тому почуттю? І ось цим художнім твором, цією нашою виставою майбутньою, ми намагаємося зрозуміти і розібратися у цьому процесі, як це все відбувається. Звичайно, це все художньо викладено за посередництвом сну, так би мовити, такого іншого простору, у якому нібито можливо все. Головна героїня цього сну – ніжна, закохана і водночас різна, розповідає виконавець головної ролі Катерина Власенко. Вона різна, я думаю, так само, як і кожна жінка. Нею може бути будь-яка жінка, яка не боїться відкривати себе і показувати свої справжні почуття. Тому що деколи в реальному житті ми їх маскуємо, приховуємо від когось, щоб там про нас щось не подумали, погане чи що. А в сні цього можна не боятися, і можна бути різною, і говорити те, що ти насправді думаєш. Катерина Власенко каже, особисто для себе теж дещо винесла з образу своєї героїні. Як би ти людину не любила, в тебе насправді є тільки ти. Ти один народжуєшся і один помираєш. І не можна жертвувати всім, собою, своїм життям, своїми принципами, інтересами заради іншого, як би ти сильно не любив. Головний режисер облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков каже, хоче, аби театр став стартовим майданчиком для молодих режисерів. За багатьма критеріями, там, як вистава розходиться на наших акторів, художні рішення, сама драматургія, тема, по багатьом признакам, в принципі, перемогла ця п'єса, з якою ми зараз робимо виставу. Ця прем'єра війде в репертуар нашого театру. Прем'єра драми відбудеться 28 лютого о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.